Автовласники мріють їздити відремонтованими дорогами. Водії не втомлюються скаржитися на владу, на її бездіяння, адже дорожніх ремонтів подекуди взагалі не видно. Дорога Данилово-Олександрівка у плачевному стані. Кілька кілометрів суцільного бездоріжжя просто вражають. Така ж ситуація і у Липецькій Поляні на дорозі, що веде до Єршавського Довгого, і на автошляху Сокирниця-Вільшани. Яма на ямі у напрямку Кошелево-Липча-Іза та Вишково-Яблунівка. Такий же стан дорожнього покриття і на центральній автомобільній дорозі у Бороняві. Якраз на ці гори дороги районні депутати сесійно з надпланових надходжень місцевого бюджету виділили 1 430 000 гривень. Хотіли ще цього року відремонтувати найбільш проблемні ділянки Хустщини. Не зрозуміло, чому так мало коштів виділяється на Хустський район із облавтодору. І ми хотіли взяти участь у співфінансуванні, виділити ці кошти з наших надпланових надходжень. Облавтодор цього року нам прорахував 1 200 000, щоб ви зрозуміли, які були використані. Ми хотіли би прийняти на сесії звернення, щоб на наш Хустський район звертали більше уваги. У нас фактично в катастрофічному стані знаходяться наші дороги. Власне, віз і досі там. Виділені кошти наразі знаходяться на казначейському рахунку. Їх облавтодор чомусь не приймає і за роботу не береться. Звертали ми до служби автомобільних доріг, але вони нам дали таку відписку. Замовником виконання дорожніх робіт служба автомобільних доріг може визначати тільки обласна державна адміністрація. Тобто, не хочуть, дали нам таку відписку, що не можуть прийняти ці наші кошти. Якщо кошти зараз не використають, то вони перейдуть у вільні залишки бюджету на наступний рік. Тож їх потрібно буде повторно розподіляти на сесії. А це знову час і знову ціла купа процедур. А яму з часом точно не зменшиться. Власне, нагадаємо, згідно з чинним державним стандартом Україна 35-87-97, розміри ям не повинні бути більше, ніж 0,5 метрів квадратних або 6 сантиметрів у глибину. Усі ями, які більше хоча б за одним із вказаних параметрів, повинні бути усунуті протягом максимум 10-денного терміну.